Я в цьому поєдинку, ну, думаю, що виграє все-таки Денис Цыбленков. Бо Девон Лорат, ну, дуже сильний. Але я думаю, що фізично буде набагато сильніший Цыбленков. Але буде грати також важливу роль те, що Денис, ну, не такий витривалий, як Лорат. Лорат може програти два поєдинки, за цих два поєдинки вимотати Цыбленкова. Ну і далі все буде залежати, хто і як, наскільки буде технічний. Ну, я думаю, що технічнішим є все-таки Лорат, але по силі, по фізиці сильніший буде Цыбленков. Ну, тут таке спорне питання.